15 жовтня українці очікують початку опалювального сезону. Та разом з теплом в оселі громадян надійдуть і комунальні рахунки за новими тарифами, які можуть стати непосильними для більшості сімей. Минулого року субсидію оформили 35% громадян, а в поточному, за даними Державної служби статистики, на соціальну допомогу по оплаті за комунальні послуги вже претендує 80% українців. Бо майже половина працюючого населення країни перебуває за межею бідності. Мене трохи не устраює, бо вони взяли зараз так, до 100 кВт, там 80 з чим-то копійок, по-моєму. І зі 100 там гривня, там дуже обмежена от ця соціальна ця. Хоча б вони давали мінімальну оплату до хоча б до 250 кВт, хоча б. Ну це ж смішно, ми ж все-таки дивіться, холодильники, ну вже ж у людей трошки ж прибуток є, все-таки холодильники, морозилки, комп'ютера. Ну не треба ж рівняти всіх під одну гребенку. Сложно, дуже сложно. А я і постійно економлю, що ж мені, вибачте, робити? Так, телевізор подивитися, чи що там, ну холодильник як не економив, треба, щоб робив вже постійно. Ну телевізор вечором подивився, ну що зробити? Ми до цього готувалися ще влітку, ми знали, що буде подорожання, тому ми знали, готувалися і, так сказати, деякі заощадження робили по поводу цього. Ну, ми ж не можемо нічого вирішити, ця влада все вирішує. Ну, не знаю, мені кажеться, економія не поможе, в принципі, тому що там такі ціни. Будемо просто більше платити, коли сміритися з цим прийдеться. Ну, треба буде, може, більше працювати поки що. Ну, нам повезло, мы купили квартиру с бойлером, то как бы немножко на этом немножечко экономим. Ну, а так, в принципе, как бы, то цены завышены, ну, нас же ж не спрашивают. Нові тарифи на електроенергію – не найбільше випробування для гаманців-українців. Вартість газу збільшується майже вдвічі, а його якість експерти ставлять під великий сумнів. Піднімаємо питання якості газу. Так? От регіональна рада підприємців в області писала, і в НКРЄ, і Кадмін, і в ринковий нагляд перевірити якість газу. Низька якість газу, вона підвищує різко обсяги споживання газу. Тому що КПД дуже низький і при потрібно більше газу для того, щоб досягнути потрібної температури. Але держава на ці питання не звертає уваги, немає перевірки і вимог до монополіста про те, щоб підняти якість газу. Значить, крім того, завищені норми споживання газу. Все це приводить до того, що тарифи на газ є економічно необґрунтованими. Так ми рахуємо тут. Тому що у складовій тарифу сьогодні 52% закладено податків і ренти. Рента була встановлена на газ, на видобування і транспортування газу в 2014 році. Раніше цього податку не було. І, безумовно, ці податки вони збільшили необхідність піднімати тарифи. 52 мільярди гривень державних субвенцій планує виділити уряд на субсидії для українців. Та за підрахунками експертів, ця сума замала і має бути збільшена щонайменше втричі. Тоді, коли в нас пенсія і мінімальний прожитковий рівень дуже низький, і 1300 гривень, 1400 гривень – це дуже низький прожитковий мінімум. І от такий дисбаланс в економіці, так, він породжує те, що люди, вони, які встановлюють, регулюють економіку держави, вони не відчувають вартості цієї копійки. Як сьогодні для них 7 тисяч гривень – це тариф, який 7200 встановлений був, для газу, вартість газу, це ж все рівно, що для нас вартість 7 копійок. От для того, щоб вони живуть зовсім в іншому паралельному світі. І сьогодні нам ми піднімаємо питання про те, що дорегулювати, держава регулює це питання, вона вводить субсидії. Так? Якщо нам ввели субсидії, то значить сьогодні субсидії потребує 9 мільйонів сімей. Тому що піднялися знову
тарифи на газ, на комунальні послуги. Якщо в прошлому році у нас 4,5 мільйони сімей отримали субсидію 40 мільярдів гривень, так, то у цьому році прогнозують, що субсидія буде у нас 160 мільярдів гривень. Це надзвичайно велика цифра, але в бюджет закладено сьогодні 52 мільярди. Про що це говорить? Це говорить про те, що кожен третій отримає субсидію, кожен третій, який звернеться до держави за субсидією. І якимось чином в такій ситуації людям треба виживати. Процес оформлення субсидій цього року змінено. Відтепер солдати-строковики, студенти денної форми навчання та безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості та де-факто не мають заробітків, де-юре нібито їх мають. Та ці неіснуючі заробітки вплюсовуються в сукупний дохід родини за нормами, визначеним законодавством. Тож дохід наступних категорій населення, на думку держави, є таким. Солдати-строковики – 699 гривень 50 копійок. Студенти денної форми навчання – 1399 гривень. Безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості – 2799 гривень. Зміни не оминули і пенсіонерів. Всі, хто отримав пенсійне посвідчення цього року і не працює, подають довідку про доходи тільки за останній місяць. А для працюючих пенсіонерів середній дохід визначається за сукупністю надходжень за попередній рік. А отримати субсидію цього року можна за спрощеною процедурою. Без прописки чи свідоцтва на право власність. Достатньо лише пред'явити договір оренди на житло. Для того, щоб оформити житлову субсидію, потрібно мінімум документів. Це заява і декларація. Все. Людина, яка зареєстрована в даному житловому приміщенні, має право звернутися за призначенням субсидії. Тобто, наголошую, не власник квартири, не якийсь ще там, тобто, люба людина, яка зареєстрована в цьому житловому приміщенні, повнолітня, дієздатна, має право записати заяву і декларацію і подати до управління соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації. Бувають окремі випадки, що за рішенням комісії субсидія призначається людям, які знімають, винаймають житло відповідно до договору оренди. Це комісійна справа. Тобто в таких випадках субсидія призначається тільки лише перше за рішенням комісії, друге на підставі договору оренди. В договорі оренди повинно бути зазначено, що людина сплачує комунальні послуги. Тобто винаймає житло і сплачує комунальні послуги. Причому призначається за рішенням комісії тільки в тому випадку, коли людина, наприклад, якщо в даному житловому приміщенні зареєстрована одна людина, а сім'я знімає з трьох чоловік це житло. Значить, комунальні організації повинні виставляти відповідно до договору оренди послуги з розрахунку на трьох осіб. Якщо це буде невідповідність, тоді субсидія в такому випадку не призначається. Процедура призначення субсидії в цьому році практично не змінилася. Необхідні документи для прийому – заява та декларація про доходи. Тож близько 600 тисяч бланків були розіслані Укрпоштою по всій області ще до 1 жовтня. Можна також подати заяву на державну допомогу в електронному вигляді через сайт Міністерства соціальної політики. Проте, якщо в заяві відсутній електронний підпис – в місячний термін необхідно прийти і розписатися особисто. Без цього заява залишається нерозглянутою, відповідно, субсидія не призначається. В положенні прописано, що результат людина отримує через 10 днів після отримання всієї необхідної інформації. Наголошую, після отримання всієї необхідної інформації. Що це є? Значить, робляться запити до житлово-комунальних організацій про наявність житлово-комунальних послуг і їх вартості. Раз. Друге. Робляться запити до фіскальної служби на предмет отримання особами доходів за попередній календарний рік. Після отримання всієї зазначеної інформації робиться розрахунок і в нашому управлінні повідомлення про призначення житлових субсидій направляються кур'єрською доставкою адресату. Субсидія призначається з місяця звернення. Тобто люди повинні бути, визначається склад зареєстрованих на перше число місяця. Тобто якщо люди хочуть до нас звернутися на перше число
місяця вони мають бути зареєстровані в цьому житловому приміщенні. Зараз повторно розіслали бланки заяви і декларації мешканцям нашого міста. Люди до нас звертаються з цим. Пошту, в поштові ящики вклали. Там є люди, які вже користуються субсидією. Ці бланки заяви і декларації заповнювати не потрібно. І повторно здавати їх теж не потрібно, при умові, що в них не відбулося ніяких змін. В складі зареєстрованих, наприклад, не змінилося. Там, чи в соціальному статусі, чи в місці отримання доходів і так далі. Тобто, якщо у людей змін ніяких немає, не треба знову заповнювати і сюди подавати ці заяви з декларацією. Згідно із законом, відповідь щодо призначення житлової субсидії або відмови в ній надається через 10 днів з моменту звернення особи та після отримання органами соціального захисту необхідних даних. Як зазначають фахівці, в середньому час оформлення державної допомоги займає місяць. Проте, у випадку, якщо були подані неповні чи недостовірні відомості, надання субсидії може бути припинено. А ще в такому разі заявник зобов'язується повернути надміру перераховану суму державної допомоги в подвійному розмірі. Перевірка проходить шляхом запиту на Державну фіскальну службу після нарахування безпосередньо вже субсидій або допомоги соціальної. Надсилаємо в електронному вигляді, це все в нас відбувається, надсилаємо запити, приходить відповідь, і ми вже звіряємо ті доходи, які людина декларує при зверненні за тим чи іншим видом допомоги, і з тим, що нам надає Державна фіскальна служба. Ну, якщо є якісь розбіжності, то робимо ще повторно уточнюючі запити, надсилають нам довідку підприємства, ну, таку встановленого зразка, довідка встановлена наказом міністерства. Ну, тоді вже робимо перерахунок згідно довідки, яка нам надходить. І вже наступний шлях – це людину повідомляємо про суму, яка йому переплачена, і людина зобов'язана внести на наш рахунок ці переплачені кошти, переполучені кошти, які ми їм переплатили. Соціальні інспектори виходять на місце проживання заявників з тим, щоб в разі виникнення якихось спірних питань, щоб з'ясувати, в яких умовах людина проживає. Можливо таке, що людина субсидії не буде призначена в разі, якщо людина перед місяцем звернення придбала якусь дорогу річ. Там, наприклад, квартиру, машину. Тож, оформити субсидію цього року можна за спрощеною системою. Ви подаєте мінімум інформації, не прив'язуєтесь до певної дати. Серед переваг і те, що громадяни, у яких є заборгованість за спожиті комунальні послуги, теж мають право подати документи на субсидію. Головне – пам'ятати, що в разі несвоєчасної сплати комунальних послуг надання субсидії може бути припинено. Скільки громадян отримує допомогу для сплати комунальних послуг та чи допомогла їм державна субсидія пережити опалювальний сезон в теплі та з коштами на нормальне існування, дізнаємося зовсім скоро.